Кожного дня до нас звертаються наші подоляни-споживачі з приводу покупки товарів через інтернет-магазини. Це звернення може бути згідно телефонної розмови, ми надаємо консультації. До нас є і усні звернення на особистому прийомі, а також звертаються і письмово, згідно письмового звернення споживачі щодо придбання товарів неналежної якості через інтернет-магазини або взагалі, які не отримують, роблять предоплату коштів. І коли, наприклад, фірма вам пропонує зробити повну предоплату товару, не йдіть на такі поступки, тому що це можуть бути шахраї. І, як правило, до нас теж зверталися люди, які тричі проплачували за мобільний телефон, але, на жаль, їм не надали цього мобільного телефону. 15 вирішується позитивно, 35 – ні. І все тільки через те, що немає інформації, де місце знаходження даного магазину.